З 26 по 28 травня у Древньому і сучасному Луцьку за сприяння і підтримки Міністерства культури і туризму України відбувся 5-й міжнародний фестиваль українського фольклору «Берегиня», який зібрав близько тисячі учасників. Для усіх волинян і гостей міста це було свято душі, феєрія краси, духовності і мудрості українців. Василь Скоротівський, Микола Приймак, Володимир Подкопаєв – саме вони були предтечею фестивалю. Їхні світлі помисли про єднання усіх витоків українського фольклору, про яскраве самобутнє мистецьке дійство на волинській землі знайшло втілення у фестивалі «Берегиня», який що 3 роки запрошує українські творчі самобутні колективи до Луцька. Організаторами 5-го фестивалю «Берегиня», як і всіх попередніх, стали Управління культури і туризму Волинської облдержадміністрації, Навчально-методичний центр культури Волині та Інститут культурної антропології. Наша українська духовність завжди опиралась на християнську мораль і благочестя, благодать Божу. І тому у Волинській святині, Свято-Троїцькому соборі міста Луцька, відбулась молитва за Україну усіх учасників і гостей фестивалю «Берегиня-2007». Представляйте Господа до віку до землі, щоб до віки вас своє Господи. Волинська писанка 3-го тисячоліття. Таку назву мала виставка писанок, що експонувалася у культурному осередку «Крайня хата». Гостям і учасникам фестивалю «Берегиня» було цікаво побачити кращі авторські твори волинського писанкарства. А роботи майстрині Віри Конської, першої лауреатки конкурсу виставок писанок імені Модеста Левицького, знайшли глибоке пошанування і своєю неповторністю і оригінальністю утвердили переконання, що на Волині відбувається відродження народного писанкарства. «Промінь Воскресіння» – таку назву мала виставка у рамках 5-го фестивалю «Берегиня». У галереї Волинської спілки художників розмістилися твори учнів школи народного малярства Василя Парахіна, села Журавники Горохівського району Волині. Зібравши і систематизувавши прийоми народного малярства, Василь Парахін створив школу, аби передавати знання наступним поколінням. Роботу його вихованців вражають відчуттям чистоти. У них постає яскравий двовимірний світ українського наїву, як пам'ять про нашу українську гармонію. За задумом незмінного головного режисера усіх фестивалів українського фольклору «Берегиня» Василя Вовкуна, фестиваль мав ще одне цікаве і неповторне дійство – святкову ходу під назвою «Пам'ять роду». Ця святкова хода усіх учасників дійства мала бути схожою на символічний похід українського люду з військовим антуражем, знаменами, гетьманом на коні, козаків при шаблях. А за ними уся барвиста стихія з усієї України, зі сходу і заходу, та ще й діаспора з Польщі, Росії, Білорусі, Молдови, Румунії, Латвії, Литви. І усі в національних яскравих розмаїтих строях, таких різних і водночас об'єднаних в одне могутнє воїнство, що називається «Український народ». Святкова хода усіх учасників і гостей фестивалю перемістилась на територію Луцького замку. І там розгорнувся наступний етап дійства «Зів'єм вінок, красная родина». Я
українські і зарубіжні колективи співали «Магічні веснянки», закликали на злагоду в Україні, мужність, виваженість, щастя і добробут народу. В унісон з ними лунало й привітання від президента України, озвучене його радником, головою комісії з питань культури і духовності при президентові України, академіком Миколою Жулинським.
Благослови мати весну зустрічати. Таку назву мав вечір поліського та волинського фольклору, яким фольклорні колективи Волині урочисто відкривали фестиваль «Берегиня». Швидко перейшовши офіційні привітання відчільників міста і області, на сцену увірвалось свято. Не встигло одне село зійти зі сцени, як заводило свою пісню наступне. Народні ансамблі, солоспіви, троїсті музики, діти й дівчата в зелених віночках. Усе грало, співало, танцювало і зрештою злилось в одну барвисту стихію, яка закликала весну. А над усім цим велике колесо часу, вбране тройзіллям. Thank you.
Старі косяка, вітер помине.
А тим часом на вулиці Лесі Українки, мов би, з-під землі постало українське село, у якому жив дух народу, лунали пісня і музика. Кожним районом Волинської області були вибудовані 17 етнографічних майданчиків з красномовними назвами. Пасіка діда Левка, Поліська дома, Козацький курінь, Лісничівка, Млин, Терниця та інші неповторні стосовно того чи іншого району будиночки. Біля кожного грають, співають жінки, дівчата, чоловіки, діти. Це була не вулиця, а суцільне музично-пісенне дійство. Тут же розташувалися зі своїми унікальними виробами майстри з різних регіонів України. Це було традиційне містечко майстрів, яке зібрало більше 50 народних умільців. Волиняни і гості міста вирушили у фольклорну мандрівку, щоб послухати старовинних пісень, помилуватися традиційними народними строями, скуштувати оригінальних поліських страв. У місті майстрів можна було побачити шитво, вишивання, вироби гончарів, різьб'ярів, склодувів, ковалів, іграшки, петриківський розпис, картини, купити недорогий сувенір на пам'ять або ж дорогу річ для господи. Thank you.
твоїх людей, дівчину сватати. О, сам піду під віконце, що буде казати. Молодая дівчинонька, свято українського фольклору у замку через древні мури перелилось і захопило в обійми міські вулиці та площі. Велику зацікавленість викликали концерти українських та зарубіжних колективів, гуковиця, дитяче клечання, оглядини народних музик за музичте музиченьки на театральному майдані. Thank you.
Якщо відкривала фестиваль «Господиня свята Волинь», то на його урочистому закритті під символічною назвою «Небесні ворота» співала і танцювала вся Україна разом із діаспорою. На фестиваль приїхали українські народні гурти з Брестської області, Білорусь, з міста Мурманська, Сочі, Росія, Бухарест, Румунія, Рига, Латвія, Вісагінас, Литва, Лєгніце, Польща, а також фольклорні колективи із 17 областей України та Києва. Thank you.
плакатися, будуть люди сміятися. Немає ще Росія, і жінку зламати за крижі.
квітуче, музичне, танцювальне дійство завершилось. Гості вручали корової представникам влади, головному режисеру Василю Вовкуну. Дякували за фестиваль, за свято, яке залишиться в нашій пам'яті. Завершилась П'ята Берегиня. А древній, молодий, красивий Луцьк незабаром зустрічатиме нову шосту берегиню, що збере українців з усього світу у єдину родину. Родину, яка благословлятиме нашу рідну Україну-матір. Туман яром, туман долиною, туман яром, яром долиною. За туманом нічого не видно, только ви.